Топаз переконує, його катували. Антимайданівець Ігнат Кромський знову засвітився із гучною заявою. Він звинуватив харківську СБУ у тортурах і знущаннях. Вимагає виділити цілий спецпідрозділ для його охорони і запевняє, від слідства не ховався, а увесь час, поки був у розшуку, сидів у приміщенні СБУ. Одіозний антимайданівець Ігнат Кромський, відомий як Топаз, на суді заявляє, його життя під загрозою. Мовляв, після попереднього судового засідання 18 грудня конвоїри відвезли його не в слідчий ізолятор, а в будівлю СБУ, де вимагали відмовитись від захисника Олександра Шадріна. Той начебто умовив Кромського розповісти суду про те, що він всі 3 місяці, коли його розшукували, перебував у харківському СБУ. Переконує, погрожували сексуальним насильством і навіть убивством. З сторони сотрудників Служби безпеки України вони приміняють такі методи, як надівання противогазу, перетворення клапана і недопущення доступу кислороду до воздуху. Білі по голові, вроді книги або журнала. Обвинувачений твердить, він має докази перебування у приміщенні СБУ і обіцяє їх надати, коли військова прокуратура почне розслідування його заяви. Адвокати звернулися з відповідним клопотанням до колегії суддів. І ще одне прохання до суду – забезпечити обвинуваченому міліцейську охорону. Звичайно, це займається відповідне спецпідрозділення або МВД, або СБУ. Ну, поскольку угроза зі сторони робітників СБУ, очевидно, це повинні бути якісь спецпідрозділення робітників МВД, наприклад, там Сокол БУП. Клопотання адвокатів суд задовольнив частково. Надати особисту охорону відмовив, але заяву Кромського до військової прокуратури передали. Щоправда, там її поки не отримали. Та заява, яка була оголошена в рамках судового засідання, буде розглянута прокуратурою області, як тільки вона до нас надійде. Якщо там є підстави, то прокуратурою області буде розпочато кримінальне провадження і всі доводи заявника будуть перевірені слідчим шляхом. Перші висновки мають бути вже до наступного засідання. Воно призначене на 5 січня. Заплановано розгляд по суті обвинувачень. Нагадаємо, Топаза затримали за участь у штурмі Харківської ОДА. Після цього він двічі тікав, але його ловили. Востаннє – вже на кордоні. Кромського звинувачують одразу за кількома статтями, зокрема сепаратизм. Анастасія Бобкова, ТВАЙ.